Привіт, Україно! Ну що ж, 4 березня і ми, особисто ми, почали польові роботи сьогодні ж. Вчора погодка, ну така ще було під питанням будь-які роботи, а сьогодні вже подивилися, то швиденько-бистренько, раз-раз і в поле. В цьому році якби набагато простіше, з технікою, там ніяких особливих там капремонтів, нічого не передбачувалось, тому трошки на чому часу можна було зекономити. Значить, борнуємо ми сьогодні, завтра плануємо, ну, хочу завершити сьогодні боронування, навіть по-темному, там, ну, таке, дасть Бог, в принципі, 12 метрів захвату, швидкість 10 кілометрів, 7 передача, це оптимальна швидкість при всяких навантаженнях, там, горка, з горки, щоб не перемикатися, отакий діапазон. Значить, що ми? Став за сонцем, спеціально, щоб ви бачили, ось, бачите, дане поле. Он справа завершується моя робота, а тут ось продовжується. Ну, свіжачок, видно, що відрізняється. Працюємо десь приблизно, ну, можна сказати, по діагоналі до рихлення, до основного обробітку ґрунту. Получається, не прямо ж там ідеально, там і супербомба. Ну, як в минулому році, плануємо це зробимо разок, потім, дасть Бог, буде дощик, там чи ще раз заборонуємо по другій діагональці. В даному випадку у нас ми вбираємо тріщини, які були, трошки розбивається груда, трошки переміщується ґрунт, зарівнюємо трошки, знову ж таки, ямочки. Попробую зараз показати, ну, відсотків 15, грубо кажучи, ямки зарівнюються при даному обробітку ґрунту. Угол атаки на цьому. На боронах, на секціях у нас середній, ну, як завжди, в принципі, ми виставляємо. Ану, ну, на око видно мені, а чи буде вам видно на камеру? Ну, так, дивлюсь на екран, то 50 на 50, не зрозуміло, але на око видно, що, ну, груду, коротше кажучи, це, що утворюється, згрібається вона в ці ямки, тобто, закриваємо таким чином. Ну, то нічого страшного. Фракція грудочок, зараз приблизно скажу. Ну, як приблизно як сірникова коробочка, ну, 5 см є, мільче. Ну, в середньому, я думаю, як 5-сантиметрова сірникова, ну, десь так, діаметр 5 см. Ну, нічого страшного я не бачу. Досвід у нас вже такої роботи є з минулого року, тобто будемо сподіватися, що хоч якийсь дощик є. Зараз у нас просто-напросто, ось дивіться, що вже утворилося до проходу. Земля почала тріскатися. Як бачите, соломи не дуже багато зверху тут. Земля почала тріскатися, тому нам треба це діло бистренько-бистренько зрушити. І щоб у нас вийшла ось така картинка. Тут уже тріщин не видно. Знову ж таки, повторюсь, так, є грудки, але грудки були і тут, трошки приклепані дощами. Але ми вбираємо тріщини. Тобто ми свою ціль, ту, що ми переслідуємо, ми її тут доганяємо, коротше кажучи. Ну, реально, зараз, по-моєму, десь чи пів п'ятого, чи щось таке. Працювати почали з, ну, десь з години, з першої години дня, навіть не зранку, поки там МТЗЮКа фільтра помили, там те-се, десь з години дня. Ну, коротше, за годину шпариться нормально. Не скажу точно, я думаю, перейду на друге поле, там яке красивеньке, акуратненьке, бо тут багато клинів, зупинок, то відео відзняти, то ще щось. Секундомір поставлю, коротше, і скільки гектар в годину виходить на нормальному полі під діагональку, я думаю, скажу в кінці відоса. Дуже розтягувати не буду, буквально до 10 хвилин, бо якби не дуже хочеться втрачати багато часу на балаканину, одне і те ж, якби в минулому році теж це робили, в цьому році теж, але відзвітувати повинен. Вдалечині, бачите, от оброблено ось трошки знизу, а зверху не оброблено. Ну ось, навіть, хай вас не обманює око, реально, якби, загортаються ямки. І ще, що хотілося б відмітити, в цьому році вони у нас не такі ж глибокі, тому що ж ми працювали в основному дельтами, і Дельта НТ від Агропрайду, відосики можете подивитися, там багато ми для вас дослідів знімали, що і як, розказували, які краще стійки, на який трактор, тобто відоси будуть і в кінці цього відео саме, і в верхній частині екрану будуть посилання вискокувати. І дуже там багато загалом інформації.
Тобто і грибнистість поля у нас набагато менша, ніж в минулих роках, що, власне, і класно з однієї сторони. Отже, друзі, так, більш-менш все дорозказав. Як завжди, якщо щось забув, дорозповім вже в другій частині відоса, коли будемо завершувати. Завершення, скоріше за все, буде вночі. Але дякуючи фарам отим світодіодним, я думаю, все буде нормально, все побачимо те, що треба. Ну, загалом, коротше, побіг я шпарить далі, бо земля підсихає, тим паче плани в нас великі, щоб завтра і почати підгодівлю пшеничок, озимих, коротше кажучи, культур. Так що погнали. Так, ну що, треба вже завершувати це все діло. Хвате на сьогодні вже кататися, я думаю, хлопці. Останній крайочок проходжу зараз. І наше перше боронування наших площ завершено. Дуже вибачаюся, якщо там з'їде фокус трошки, бо я на нього так не дивлюсь, бо треба і туди дивитися, ось так приблизно, і сюди. Тож більше зараз ставку робимо на те, щоб нам на кінець роботи не зігнуть крило якесь чи ще, що не наробить, коротше кажучи, собі тут вночі. Зараз доїду до краю і подивлюсь, відмічав це поле, 7 гектарів майже, по часу обробітку. Скільки ж я його робив? Зараз покажу. Опа. Давай, помаленьку. Ось так приблизно світять фари, як бачите. Ну, класно. Мало того, що камера, якби, ну, вона трошки не передає все це свідчення, але тим не менш візуально супер. Так, забудьте ті слова, що я казав на початку відео на рахунок довжини відоса.
Так. Що? Все, зараз слажуватися буду, відео знімаю. Ну да, да, все уже, сейчас буду балкой їхать. От так от. Де воно там, той фокус? Ось так. Ну, грубо кажучи, 48 там хвилин, 7 гектар. Ну, це поле у нас прямокутне, такої нормальної форми, якби зручне і все. До цього я робив поля, виходить, було поле одне майже 7 гектар, може, а, хоча може і 7 гектар, там туди-сюди 10 соток, виходило, час там я робив, але там поле було, багато клинів було, ну, коротше, там неправильної форми, таке зірка не зірка, бозна що. А от на прямокутнику виходить так, 7 гектарів, грубо кажучи, 50 хвилин. Зараз доїдемо до краю. Швидкість обробітку та ж, 7 передача у нас 10 кілометрів. Ну, зараз я, звісно, не їду з такою швидкістю, а в нормальних умовах. По діагоналі робив. Зараз вийду ще, покажу трошки особливості даного поля, які помітив при обробітку. Що взагалі стосується, це соломи. Тут набагато більше соломи. Я думав, вже останнє поле буде, як знаєте, як завжди, самий гірший обробіток. Але ж ні, тут завдяки соломі, рихлення і вологи достатньо ще було. Якби я сюди приїхав, ну, чисто теоретично, зразу, то тут би ще й рано було б працювати. Зарано. А от останнє, так воно вийшло, якби взагалі класно вийшло. Якраз. Ну, тепер з спокійною душею, якщо там дощу не буде, нічого, завтра 5-го, я думаю, будемо працювати по підживленню. Так, хвате, все потушу. Опа, так. Значить, ну, по освітленню, дивіться, ось так, це на камеру повторююсь, вона трошки навіть темнить зараз картинку, але тим не менш, ну, візуалізація навіть на камеру суперова, набагато, звісно, кращі лампочки ці світодіодні, ніж там звичайні розжарювання стандартні, ось так. Прекрасно видно агрегат, ну, ми поставили три штучки, дві по краям і одна по центру, ну, в основному та, що по центру буде на цей, на оприскувач будемо направлять там на тиск, там, де, ну, цей, тиск, де показує, коротше, показчик. І ці ліва-права, ясна справа, на крила. Ось так. Зараз складаємося і, як злочинець, будемо тишком-мишком по балках, по ярах об'їжджати асфальт, бо в нашій аграрній країні, як вони всі кричать, ці, що зробили їх в місті, наголосували і таке інше, в аграрній країні аграрій вважається злочинцем. Без дозволу немає права рухатися по дорогам з твердим покриттям. Ну, власне, всі, я думаю, багато хто вже знає цю тему. Кістки вже промиті всіма, якби, блогерами, кому тільки не лінки хайпануть на цій темі. Дехто вмудряється і декілька відосів за добу випускати по цій темі, але легше нам від цього не стане, що там хтось буде збирати перегляди. Тож, як би там не було, маємо те, що маємо вже. Зділали єта в місті. Поздравляю, ви всі зділали єта в місті. Загалом, коротше, ось такий ось ґрунт, ось скільки соломки. Ну, зараз різницю через освітлення ви не побачите на камеру. Я маю на увазі там, де вологіше, де, ну, взагалі те, що я хотів показати. Але тут набагато вологіше, як я і казав. Класно, що так вийшло, що це поле вийшло останнє. Соломки тут, ну, дуже багато. Ось отак поближче, я думаю, побачите. Оце, ось скільки соломи лежить. Оце вона на всій площині поля. Оце скільки її тут. Так що так. Ну все, друзі, будемо завершувати на цьому. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Ну і доброї ночі. Вже 10-та година, по-моєму, там чи що, чи навіть більше.
із-за цих законів ще хвилин 40 тарахтіть додому, ну 30 точно. Отже, не будемо тут затримуватися, бо на романтику щось не тяне, щось холодно якось, не тяне на розповіді. Так що, хлопці, до побачення.